здорову націю ми виховуємо. Тема сьогоднішньої програми після новин, і ми її обговоримо з гостем студії. А це голова громадської організації «Ні наркотикам» Сергій Качмарський. Вас вітаю. Вітаю вас також. Вітаю всіх чернівчан. Вже не перше в цій студії. Дякую за довіру. Я надіюся, що в подальшому ми будемо плідно співпрацювати і наркотики зникнуть з нашого міста. Наскільки ця тема для чернівців є кричущою? Тема наркотиків в нашому місті. Ця тема настільки актуальна, настільки кричуща, як ви говорите, що про неї можна говорити і годинами, але головне, щоб був результат. На сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, наскільки ця проблема хвилює кожного чернівчанина, наймолодший на наркозалежний, йому було лише 12 років. Уявляєте? Це школяр. Так, це школяр. Куди дивляться батьки в такому він разі і вчителі? Він був з неблагополучної сім'ї, і тому в нього була така кампанія. Я вже думаю, що вже в живих його немає, тому що він почав рано вживати ін'єкційні наркотики, ночував в підвалах, ходив з такою ж компанією. І на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, він вже помер від передозування. Наскільки вона актуальна? Офіційно зареєстровано майже 2000 наркозалежних, ін'єкційних, це в Чернівцях. Ви уявляєте, кожного ранку ці люди прокидаються з думкою, де взяти кошти, щоб купити чергову дозу. Більшість з них – це молодь, яка з малозабезпечених сімей. І тому ви розумієте самі, до чого це приводить. Тому в нас росте рівень злочинності серед молоді. Кожного ранку вони виходять на вулицю і думають, що вкрасти, кого пограбувати, щоб заробити кошти на чергову дозу наркотиків. Так, інакше як вони знайдуть гроші? Так, це дуже серйозна проблема. Я спілкувався з працівниками поліції, і вони напряму пов'язують рівень злочинності з рівнем зростання вживання наркотичних препаратів серед молоді нашого міста. Як сьогодні працює наша поліція, аби викорінити цю проблему? Ну, те, що вони працюють, так, вони працюють. Я неодноразово мені задавали такі питання, чи поліція допомагає нам. Так, поліція допомагає. Нещодавно була зібрана прес-конференція, на якій були присутні представники майже всіх силових відомств. Конференцію ініціював прокурор обласний Чернівецької області Адріан Дудківський. Також був присутній прокурор міста Микола Долотко. Також були присутні представники відділу боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин Олександр Божик. Неодноразово ми зверталися, наприклад, до генерала зверненням допомогти нам у вирішенні даної проблеми. Конкретно були випадки, коли в місті з'явилися написи на стінах, і кожної ночі з'являлося 10-20 таких написів. Ці написи – це реклама наркотиків в інтернеті, в телеграм-чатах вони використовуються. Просто, щоб ви зрозуміли, це закладка. Багато людей раніше не знали цього слова, але з кожним днем це слово вже знайоме навіть людям дорослим. І неодноразово вони питали, як з цим боротися, що можна зробити. Я знаю, що ви постійно проводите акції, де разом з іншими активістами замальовуєте ці написи. Так. Вже більше року ми беремо участь у цих акціях. Проект називається «Громадський зафарбуй». Зафарбовано на сьогоднішній день, я думаю, майже 1000 таких надписів по місту. Але це не вихід. Це я уявляю, напевно, на місці тих написів, так, які ви замалювали, одразу з'являються нові. Ось дивіться, наприклад, раніше був сайт, вже тепер на сьогоднішній день він припинив свою діяльність, де молодь замовляла і купляла наркотичні препарати. Ми написали перший раз тоді звернення в ГУНП, генерал Дмитрів відреагував. Десь приблизно через місяць ми поставили цю ситуацію на контроль. ЗМІ також нам постійно допомагають. І був результат, припинено діяльність цієї злочинної групи. Але пройшов місяць-два і з'являється нова група. Тому що тут йде розмова про досить колосальні кошти. Ось, наприклад, щоб ви зрозуміли, існує такий препарат, зараз досить популярний серед молоді, серед наркозалежних в нашому місті – тропікамід. Його завозять контрабандним шляхом з Румунії. Цей препарат, щоб ви зрозуміли, не входить в перелік заборонених препаратів. І тому тоді, коли поліція, наприклад, бере дилера з цим препаратом, то вони нічого йому по закону зробити не можуть. Можливо, його варто заборонити? Ми зверталися до представників влади в нашому місті, області. Особисто я спілкувався з Другановським, також з іншими депутатами, хто Верховної Ради. Написали звернення, щоб цей препарат несли до переліку заборонених речовин. Тому що ні я, ні ви не наділені такими повноваженнями, щоб нас вислухали. До нас лише можуть прислухатись, і то лише на місцях.
Надіюся, що на сьогодні вони це звернення передали і депутати в найближчий час проголосують. Тому що є вже досить позитивні зрушення в цьому напрямку. Наприклад, є така жінка Влада Капліна, яка ініціювала проєкт, і спільно з начальником кіберполіції України вони створили спільними зусиллями, наголошую, проєкт «Чат-бот ні наркотикам». Суть цього проєкту полягає в чому? Наприклад, ви бачите надписи на стінах. І там пише завжди Telegram, кладіки, різні надписи, які вони розуміють, хто вживає наркотики. І ви вносите цей надпис, відсилаєте його на адресу цього чату в Телеграмі. Потрібно 3 рази в день, наприклад, цю адресу написати. І на протязі, за рахунок кількості людей, які по Україні в цьому чаті, Телеграм блокує цей чат. Ну, наскільки мені відомо, там заблоковано вже десь за пару місяців діяльності оцього телеграм-чату «Ні наркотикам» більше, ніж 300 таких адрес. Інтернет-адрес по всій Україні. Я вважаю, що це досить позитивне зрушення в цьому напрямку, але я не розумію, чому, наприклад, в Чернівецькій області, Франківській, там, в Коломиї, в Тернопільській області в навчальних закладах не пропагандують от саме оцей проєкт, щоб не всі ж діти вживають наркотики. Більшість з них – це адекватні молоді люди, які в подальшому – це і є генофонд нашої нації. І вони розуміють, що це біда і це хвороба. Якщо спільними зусиллями, ось, наприклад, там в Чернівцях буде там 1000 таких активних молодих людей, і вони там на протязі дня от будуть 3 рази відсилати на Телеграм, є інші міста, це ж по всій Україні. І цей чат заблокують, це вже буде позитивне зрушення. Тому що коли ми ходимо в навчальні заклади, ми також читаємо лекції, я завжди говорю, коли після нашої лекції хоча б одна дитина, молода людина, підліток, зробила висновок, що наркотики – це зло, то, значить, ми робимо нашу справу не просто так, і завжди буде результат, і ми комусь врятували життя. Звичайно. Наші журналісти також були на такій лекції. Я прошу дати відео. Юрій народився у заможній сім'ї, ходив до школи та займався спортом. А у свої 17 років вперше спробував наркотики. Діти покурив, діти якусь на дискотеці таблеточку скушав, потім переросло все в кокаїни, потім опіум, ну, потім вже почав ін'єкційно все це употребляти. Хлопець розповідає про свій перший раз під кайфом. Це я бачив темно або світло на вулиці. Ноги відказали. На локтях ползав по квартирі. І через деякий час хлопець змарнів. Я почав вживати, я пам'ятаю, виступав в категорії до 80 кілограм, а наркотик мене пустив к тому, я вісив 48 кілограм. Родина не відвернулась від нього, батько намагався вилікувати сина наркомана. Германія, Ізраїль, Білорусія, ну, де тільки нас не було. И он меня и лечили, и кодировали, и заговаривали, что только со мной не делали. Все это тщетно. У місцевому медзакладі лікували лише так звану ломку. Більше 30 раз був в наркологічному диспансері. І там тільки знімали моє фізіологічне, мою абстиненцію знімали, щоб, ну, як говориться, фізику мою. А з мишленням нічого не робили. Самостійно злізти з голки Юрій не міг. Перша група інвалідності я бачу на 8%. Да, это из-за наркотиков. Наркотики повлияли на мою нервную систему, на мои нервные окончания. Из-за чего я чуть ли ноги не потерял, мне уже не чувствовал ног, уже руки начали неметь. И глазами плохо уже видел, но не мог остановиться. Хлопці з Міжнародної антинаркотичної асоціації допомогли Юрію перестати вживати наркотики та повернутися до занять спортом. Хлопець мріє відкрити власну спортивну залу, де буде тренувати людей, від яких відвернулись інші. Нині ж разом з поліцією розповідає про небезпечність наркотичних речовин. За словами правоохоронців, молодь у цій темі доволі обізнана. Наркоманія молодіє, тому що от зараз, наскільки у нас більше йде ці інтернет-сайти, закладки, то це в основному тільки молодіж. От вони думають, що це ігрушки, там розкладати кладіки, сайт, але тільки за цей рік ми затримали 3 групи, 3 інтернет-магазини, які розповсюджували на території міста і області наркотичні психотропні речовини. В Чернівцях близько 2000 наркозалежних.
А кожен наркозалежний за час свого, як би сказати, існування, тому що це не життя, може притягнути в це коло більше 50 таких молодих людей. Дурман до Чернівців завозять із сусідніх країн. В Чернівецькій області дуже поширений такий препарат. Це каплі для очей, які завозять контрабандним шляхом з Румунії. Але ці, на жаль, цей препарат не внесений в список заборонених наркотичних препаратів. Тому чернівецькі активісти звернулись до Верховної Ради, аби цей препарат внесли до списку наркотичних. Сергію, наскільки швидко реагують правоохоронні органи, коли ви звертаєтеся з тим, що десь в нашому місті побачили напис? Розумієте, якщо співпрацювати всім разом, не тільки правоохоронним органам, небайдужим чернівчанам, також різним громадським організаціям, то ефект завжди буде. Ось, наприклад, останнє звернення в Генеральне управління Національної поліції в Чернівецькій області з адресою відомого в Чернівцях телеграм-каналу, чату, де молодь купляла наркотики, вже дало свій позитивний результат. Це вже третій такий телеграм, інтернет-магазин, який вже припинено завдяки спільним діям громадськості. Так, є певні недоліки, але я розумію, що якщо нічого не робити, то й не буде результату. Наприклад, щоб здивувати чернівчан, у нас була лекція в одній із шкіл, 24-та, здається, школа, і були присутні учні, яким було по 13 років, їх було на лекції приблизно 60 учнів, там хлопці, дівчата. І коли я задав питання, кому з вас пропонували в житті наркотики, майже половина підняла руку і почали перераховувати, що і як. Це говорить про те, що навіть в такому віці діти вже знають, що це, існує така проблема, але якраз в цьому віці їм потрібно пояснити, що це зло. Легких наркотиків не буває, тому що наркотики вбивають насправді. Вилікуватись майже неможливо. Я спілкуюсь з бувшими наркозалежними, щоб ви зрозуміли по статистиці світовій, і 100 наркозалежних насправді дається вилікуватися лише 5-10 чоловік, які потім не будуть вживати наркотики. І це все залежить від тої, як сказати, соціуму, де вони проживають. Їм потрібно постійно спілкуватися і ставити собі в житті мету. Коли вони спілкуються з тими людьми, хто тягнув їх на дно, то ми розуміємо, що результату не буде. Це велика біда. Мені цікаво, де ці діти тусуються, що їм пропонують наркотики. Мені, до прикладу, за все моє життя ніколи ніхто не пропонував. Мені також не пропонували, ми з вами виросли трошки в інші часи. Зараз молодь, ось можна експеримент зробити, підійти до любого підлітка і запитати, чи він знає, що таке закладка, чи він знає, що таке амфетамін, канабіс, і він вам скаже, що я впевнений на 100%, що так. Де вони спілкуються? Ось, наприклад, у нас була ситуація, коли мешканці на Комарова-1, де закинута будівля дитячого садочка, і була лікарня, зателефонували, що вночі там збираються підозрілі люди. Коли ми прийшли туди, ми побачили навіть молодих людей, які готувалися вжити наркотики. Були шприци використані, як завжди, ампули різні. І поряд, найбільше мене здивувало, що поряд на відстані 5 метрів дитячий майданчик. І граються поруч діти. А ці люди просто викидають на землю, в траву. В Чернівця... Сховати. Я розумію, що мова йде зараз про іншу проблему. Та? Проблема якоїсь моральності, так, за собою сховати те все, викинути, щоб ніхто не бачив. Ні, це треба просто на території залишити. Ви розумієте, наркозалежні люди – це настільки хворі люди, що за чергову дозу вони готові зробити все, і їм байдуже, де це викинути, цей використаний шприц. Але ви зрозумієте, коли дитина, наприклад, не дай Боже, вколиться цією голкою, чи навіть дорослий, 100%, що це буде якась хвороба. Більшість з них, наркозалежних, це хворі на гепатит С. Я не думаю, що кожен чернівчан хотів би отримати таку хворобу, пройшовшись десь по траві чи вколовшись випадково. Ця ситуація настільки серйозна, що був випадок в психіатричній лікарні, всі чернівчани бачили це відео, воно набрало майже 180 тисяч переглядів, мені телефонували з Києва, коли до нас звернулася мама однієї дитини, які проживають поруч, і сказала, що коли вона йшла через психіатричну лікарню, то вона бачила там наркозалежних, що вони вживали наркотики навіть вдень. Коли ми прийшли, то нами було зібрано там на протязі години-двох таку велику кількість використаних шприців, що це навіть шокувало людей, які вже неодноразово бачили цю проблему і знають, що це. І ми звернулися тоді і в поліцію також, і до патрульної поліції.
Наприклад, Артур Шкроб зреагував. В той же день патруль з'явився на території психіатричної лікарні, хоча б вже це був перший крок, і вони почали патрулювати. Ми навідались через декілька днів, і коли я запитав, там на вахті сидить людина, сторож, і чи він сказав, так, поліція приїжджає, обходить територію. Але я ще раз наголошую, що це не вихід. Ну, цю ситуацію потрібно починати боротися з нею, вивчати, ще коли, наприклад, дітям, я вважаю, що їм приблизно 10 років ще в школі, пояснювати, що це. Якщо дитина з 10-річного віку зрозуміє, що це насправді зло, то, я думаю, в 14-15 років, коли їй вже будуть пропонувати наркотики, вона зможе сказати слово «ні». На брошурах від вашої акції «Розфарбуй» є номер телефону. Чий це номер? Це номер, телефон гарячої лінії. Цей номер вже декілька років. Поясню, для чого він. Коли ми зафарбовуємо надписи на стінах, до нас підходять мешканці. Я також би підійшов, які проживають в будинку, і спитав: хлопці, що ви робите? Ось коли ми даємо цю брошуру, і ні разу не було випадку, що людина, прочитавши, навіть не розуміючи, що відбувається, всі люди говорять: ви молодці, ми вас підтримуємо. Там вказаний телефон номеру довіри, де кожен чернівчанин може анонімно залишити адресу, де виготовляють або вживають наркотичні препарати. Для чого це робиться? Ці адреси, наприклад, ми друкуємо брошури, календарики, візитки, розкидаємо, розповсюджуємо їх по місту, там поштові скриньки на вулицях роздаємо людям. Нам телефонують, ми збираємо, наприклад, 5-10 таких адрес. Потім їдемо на місце, дивимося, ось, наприклад, там Південно-Кільцева, будинок 10, там третій під'їзд. Де живуть наркозалежні, і вони вживають, це 100% є використані шприци. Ми просто запитаємо сусідів, людей, самі бачимо, якщо ця інформація підтверджується, ми її передаємо правоохоронним органам, в поліцію, відділ боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин. Ставимо на контроль, не просто віддаємо, а через певний час, ось, наприклад, на сьогодні в мене було зібрано 5 чи 6 адрес я передав. На сьогоднішній день одна адреса таки підтвердилася, що там 100% виготовляють наркотичні препарати. Кожного дня у вас є робота? Ну, не кожного дня, тому що крім цього ми займаємося також багатьма справами, і милосердям, і спортом, і багато різними речами. Це потрібно час, але якби я не бачив цю проблему, я б не приділяв цьому питанню стільки уваги і не агітував нашу молодь, так, наприклад, займатися краще спортом, так, чим вживати наркотики. Ми провели близько 15 футбольних турнірів дитячих, не професійних, але завжди ми нагороджували кубки, медалі, там, призи. І кожного разу, коли проходить футбольний турнір, десь є майданчики спортивні, ось на бульварі Героїв Крут є футбольний майданчик штучним покриттям. Коли ми вже приходимо проводити черговий, там, п'ятий чи шостий дитячий турнір, там, матч, діти, я питаю дітей, наркотики? І всі відповідають, це зло. Так. Мене це радує, те, що діти розуміють насправді, що кращий спорт – це альтернатива всьому. Нехай вони не будуть професійними спортсменами, там, ні я, ні ви можемо не бути чемпіонами. Але якщо ми пропагандуємо здоровий спосіб життя, і хтось з наших друзів, знайомих бачить це, я вважаю, що це вже є позитив. Угу. Тому що цей от кайф, так, це задоволення можна отримати в спорті. Так. Спорт – це то, свого роду також наркотик. Той, хто займається багато років спортом, він зрозуміє мене, що, наприклад, з дитинства, коли ти йдеш, починаєш займатися спортом, там в чоловіка виховується, в майбутнього чоловіка характер, сила волі до перемоги. Насправді це допомагає в подальшому житті. Тому що скільки разів вже було в мене, що я думаю, все, досить, там є інші питання, в кожного у нас є якісь проблеми, там сімейні, родинні. Але знову і знову я повертаюся, ми починаємо робити ось цю справу. Наприклад, на наступному тижні нас запросили знову на чергову лекцію в навчальному закладі, щоб ми провели. Ми не рекламуємо себе, вже вчителі, керівники там навчальних закладів телефонують, знаходять нас і прийдіть, розкажіть дітям. Бо це важливо, так. Це важливо. І, наприклад, я хотів би, щоб всі телеканали, там, хто, кому не байдуже те, що відбувається в Чернівцях, наприклад, не потрібно там особисто мене, а пропагандували здоровий спосіб життя і наголошували, що там хоча б раз в тиждень була якась програма, там 20 хвилин, ви запрошували якогось там спортсмена, щоб він розповів і своїм прикладом показав молодим там підліткам, там, дітям, що спорт – це важливо. Нам не байдуже, тому ми запрошуємо до нашої студії. Я ще хочу вас спитати на завершення нашої програми. А от коли ви відчули оцю таку нагальну потребу розповідати про шкідливість наркотиків?
Ну, з 13-го року я почав займатися активно громадською діяльністю. Коли вперше попав в геріатричний пансіонат в Садгорі, і потім попав в дитяче відділення онкології. І зараз я вже взяв шефство і над дитячим відділенням нефрології на Буковинській. Ось ці три заклади ми почали відвідувати. І, можливо, і це мене підштовхнуло також зрозуміти, що потрібно робити насправді в житті гарні справи. Тому що ми живемо в досить жорсткому світі. І якщо, я наголошую, що завдяки нашій діяльності там ми врятували декілька дитячих життів, я вважаю, що я роблю все правильно і я буду це робити і надалі. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Нагадаю, голова громадської організації «Ні наркотикам» Сергій Качмарський був гостем програми «Після новин». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.